Чіпси з курятини та горішки на перекус. У Дніпрі волонтери готують сухпайки для ЗСУ. Сушать м'ясо, фасують та пакують. Все, аби хлопці на передовій могли перекусити не тільки горлянки орків, а й вкинути в себе щось смачненьке і набратися сил. Про українців у тилу, які об'єдналися заради перемоги, далі. Дніпровські волонтери, подружжя Петро та Тетяна, вже більше місяця готують для наших захисників смачні та поживні сухпайки. В першу чергу ми подумали о том, що необхідно людям непосередньо в зоні бойових дій. Да? Это питательные калории, вещества, то есть, чтобы это не весило много, было удобно. Поэтому к нам пришла такая идея. Идея сухпайков непосредственно с куриным мясом и орехами. Готування м'ясо маринують на декілька годин в соєвому соусі. Він додасть пікантного смаку. Потім курятину викладають на підноси та завантажують спеціальну сушарню дегідратор. З ним допомогли в одному з барів Дніпра. Він дозволяє нам виконувати одну загрузку в сутки за 16 часов. Здесь идет горизонтальная тяга, то есть здесь идет нагнетатель, который и рележка, да, температурная. То есть мы выставляем определенный температурный режим, таймер. І в определенне время він самостійно виключається. На виході отримаємо смачні м'ясні чіпси. Ними можна перекусити або ж додати укропу та куштувати смачний легкий бульйон в польових умовах. Одна порція чіпсів приблизно 250 грамів. До неї додають пакунок з горішками, аби в наших захисників був запас клітковини, білків та корисних жирів. А потім пакунки відправляють на передову. В сутки поки місць йде от одна така загрузка, але ми хочемо розширятися, хочемо, можливо, більше дегідраторів поставити, щоб увеличить объем. То есть нам помогают люди, которые поставляют нам соевый соус, орехи, да, абсолютно на бесплатной основе. И также на нашу волонтерскую карту отправляют средства на закупку мяса. Да, мы предоставляем всю отчетность. Окрім сухпайків, B&B-бар у Дніпрі ще й готує для захисників гарячі обіди. Самая главная вещь, наверное, которая меня приятно удивила и продолжает удивлять, то что в такое тяжелое время для всей страны все сплотились и все участвуют в процессе и все делают все, что могут. Собственно, военные защищают нас на фронте, а в тылу, собственно, чем есть возможность, мы как заведение готовим еду. Волонтери зазначають, у такі важкі часи для країни робота в тилу важлива. Кожен на своєму місці та на своєму фронті наближує нашу перемогу. Та для цього потрібні ресурси. Потребность наша в фінансуванні, в першу чергу, також потребность наша в увеличении мощности, то есть существуют дегидраторы, которые работают на большую порцию. То есть это там 40, 100, 300 кг, это уже такие более, можно так сказать, заводские какие-то мощности, большие. Вот. Если есть возможность предоставить нам дегидратор во временное пользование, понятное дело, до победы, то, в принципе, было бы круто. Плюс финансирование, плюс, в принципе, репосты. Якщо ви бажаєте долучитися до доброї справи та допомогти волонтерам годувати наших захисників, реквізити на ваших екранах. За детальну інформацію телефонуйте. Нас багато, ми сильні і обов'язково переможемо. Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».